Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми поговоримо про будову та функції хромосом. Хромосоми – це структури клітинного ядра, які забезпечують передачу спадкової інформації від клітини до клітини та від покоління до покоління. Першовідкривачем хромосом вважають німецького анатома Вальтера Флемінга. А власне термін хромосоми ввів у науку вчений Вальдеєр у 1888 році, розглянувши вперше хромосоми як компоненти клітинного ядра, які інтенсивно забарвлюються основними аніліновими барвниками. Соматичні клітини вищих рослин і тварин мають подвійний або диплоїдний набір хромосом – 2N, а їх гамети, тобто статеві клітини, мають одинарний, гаплоїдний набір хромосом, який позначається 1N. В основі молекулярної будови хромосом лежить нитчаста структура – хроматида, яка складається з молекули дезоксирибонуклеїнової кислоти, гістонів – ядерних білків та кислих білків. Також входять нуклеосоми. ДНК хромосом відповідає за перенесення записаної у ній спадкової інформації, тоді як білки не несуть інформативного значення, а лише забезпечують регуляції активності генів та просторове упакування ДНК у складну морфологічну структуру. Кожна хромосома ядра складається з двох хроматид, які з'єднані між собою первинною перетяжкою – центромерою. Залежно від локалізації центромери, виділяють хромосоми рівноплечі або метацентричні, нерівноплечі або субметацентричні і майже паличковидні – акроцентричні. На кінцях плечей у хромосомі є щільні ділянки – теломери. Довжина – теломер зменшується при кожному наступному поділі клітини. Хромосоми мають такі рівні організації – нуклеосомний, нуклеомерний, хромомерний, хроматидний і хромосомний. Якщо ми беремо сукупність хромосом клітини, типової для кожного виду живих організмів, тоді ми говоримо про хромосомний набір або каріотип. Каріотип різних видів організмів відрізняється між собою за кількістю, формою, розмірами хромосом, положенням первинної і вторинної перетяжок, розподілом еохроматину і гетерохроматину. Тоді як каріотипи одного виду мають між собою однакові соматичні хромосоми, відрізняючись лише статевими хромосомами. Графічне зображення каріотипу називається каріограмою. Давайте порівняємо каріограми жінки зліва і чоловіка. У людини 23 пари хромосом, тобто диплоїдний набір 2N дорівнює 46. З них 22 пари, тобто 44, це є аутосоми однакові і в жіночої статі, і в чоловічої статі. Розрізняються статі лише 23-ю парою статевих хромосом. У жінки це дві Х-хромосоми, а ось у чоловіка це Х-хромосома, а друга нерівноплеча називається Y-хромосомою. Каріотип має певні правила організації. Перше – це правило специфічності, тобто особливості каріотипу особин певного виду залежать від кількості, розмірів та форми хромосом. Наступне правило – стабільності. Кожен вид еукаріотів має певну і постійну кількість хромосом. Наступне – правило парності. У диплоїдному наборі кожна хромосома має собі пару, яка має таку ж саму форму і розміри. Парні хромосоми називають гомологічними. Наступне правило – індивідуальності. Кожна пара гомологічних хромосом
має свої особливості. Наступне правило – наступності або неперервності. Завдяки здатності хромосом до подвоєння, тобто реплікації під час поділу клітини, у наступних поколіннях клітин одного виду зберігається не тільки їх кількість, але й їхні індивідуальні особливості. Дякую, що дивитесь мій канал. Підписуйтесь на мій канал.